Виставу «Грек Зорба» вперше на сцені Одеського оперного театру можна буде побачити 29 жовтня. Показ балету присвячено грецькому національному святу Дня Оксі. Нагадування про відхилення ультиматуму від Італії у жовтні 40-го року, що призвело до окупації Греції. В основі вистави – одноіменний роман Нікоса Казандакіса та музика Мікіса Теодоракіса. Танок Зорби Сертакі особлює символ життєрадісності. Спеціально для показу до Одеси навідається близько 200 артистів, золотий склад Київського національного театру, опери та балету. В Україні цю постановку презентували ще 10 років тому. Так як замислювався спектакль балетмейстером-постановщиком Лоркою Мясіним, і так як він був задуман при постановці, а потім при постановці вже в національній опері, і був зроблений його персональний вибір в адрес наступних артистів. Джон Недок, такой наш артист, мастер сцены, одессит по рождению, здесь его семья, поэтому для него очень приятен этот переезд. Заслуженный артист Украины. Марина, народная артистка Украины, известная балерина во всем мире Елена Филипьева. Манолиус Янваня, заслуженный артист Украины. И Грек Зорба, народный артист Украины Максим Матков.